Про професора Володимира Гладишева можна було б, напевно, говорити безкінечно. Бо, з одного боку, він не тільки фаховий спеціаліст і доктором педагогічних наук, професором, завідувачем кафедри слов'янської філології Університету Сухомлинського. Безперечно, він залишається талановитим публіцистом, літературним критиком і, якщо того хочете, навіть спеціалістом галузі окремих спортивних видів спорту. Про нього хотілося б сказати безпосередньо в контексті виходу його зовсім новенької книги під назвою «Город на стикі моря і лімана» і «Мір», в якому Володимир Галишев не тільки зумів зібрати близько двох десятків актуальних і сьогодні публіцистичних матеріалів, написаних з історії і літературного краєзнавства, та й загалом літературного процесу 20-го, початку 21-го століття, але можливо і створити своєрідну модель Миколаєва в цьому контексті, в геополітичному просторі, в якому, мені здається, не так усе просто. Зокрема, гуртаючи щоденник Євгена Замятіна, який бував у Миколаєві на початку 20-го століття, зупинявся в готелі «Лондонський», видатний російський письменник говорив немало про особливості часу, відчуваючи бурхливі революційні події. І, можливо, власне тут були написані його найвідоміші сторінки до роману «Ми», який згодом відтворив, фактично, як у Оруела в його романі 1984 події, які стануть ознакою тоталітарного режиму. Надзвичайно цікавим є його огляд літератури дисидентів, зокрема, матеріал, вміщений про Синявського і Даніеля. Гортаючи сторінки аналізу навіть Кісельова, можна, незважаючи на те, що книга написана російською мовою, і те, що Володимир Гладишев є росіянином за своїм походженням, не можна не почати поважати українську культуру. Бо, зрештою, за рядками «Все на світі тільки пісня на українському язикі», я прекрасно розумію, що ті, хто володіє українською культурою, знає основні базові поняття про нашу духовність, про етнокультуру, етнопедагогіку, якщо хочете, воно не може не дивувати і закохувати. Бо, зрештою, спогади про Синявського, який, перебуваючи на засланні, дивувався з того, наскільки є вагомим і високим авторитет Тараса Шевченка, незважаючи на те, що література критичного реалізму, романтизму, найкращим представником якої був видатний український поет, вже давно пішла, але й сьогодні поетичні рядки великого нашого письменника все ж таки вони активізують і громадянську, і громадську активність. Звісно, я хотів би продовжувати це і багатьма іншими літературознавчими, публіцистичними спогляданнями, нараціями, так би мовити, професора Гладишева. Але я все-таки думаю, що високу оцінку він заслужив не тільки як талановитий письменник, не тільки як оглядач багатьох українських та зарубіжних видань та часописів, але й безпосередньо як талановитий викладач. Я знаю точно, що за декілька останніх десятиліть він випустив цілу плеяду талановитих учених, талановитих учителів і російської, і зарубіжної, і української літератури. А його неоціненний досвід як вчителя російської мови літератури в сільських школах, а знову і в міських, це знову ж таки окреме містилище його досі непізнаної і непізнаваної постаті як талановитого викладача, професора, громадянина. Тому, шановні колеги, шановні миколаївці, читайте Гладишева, а я вас запрошую на презентацію його нових книжок, які, я думаю, обов'язково стануться до кінця цього 2013 року.